Про завершення навчального року поговоримо сьогодні з очільником Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексієм Полторацьким. Пане Олексію, вас вітаю. Добрий день. Навчальний рік, у скількох громадах він вже завершився, а де подовжено? Десь третина територіальних громад і закладів освіти завершують сьогодні, 27 травня. В зв'язку з тим, що воєнному стану в Україні передував досить тривалий період карантину, не всі заклади освіти змогли опанувати навчальний план. Тому в деяких громадах навчальний рік триватиме впродовж травня, половини червня, і навіть в деяких громадах навчальний рік завершиться 30 червня. Але по закону навчальний рік має завершитися до 1 липня. Ага, тобто це визначає вже навчальний заклад? Так. До кінця червня, до середини? Навчальні заклади мають автономію в цьому плані, і вони вирішують самі для себе, враховуючи те, як був викладений навчальний план. Останні дзвоники, ті, хто сьогодні завершують, у них онлайн проходить? На жаль, так. От, наприклад, хочу привітати випускників шкіл міста Дніпра. Сьогодні мали лунати в місті замість сирен та повітряної тривоги останні дзвоники. І школярі мали з квітами вітати своїх вчителів, прощатися зі школою. Сьогодні в Дніпрі завершується навчальний рік. Ці заходи проводяться дистанційно. Знаю, що деякі педагоги, деякі колективи розробили онлайн-привітання для батьків, для учнів, для педагогів. І намагаються якомога творчо провести цей урочистий день. В цих умовах, які ми маємо. В таких умовах. Добре, а випускні вечори, їх відмінять, чи ще буде видно, чи в військовий час обов'язково відміна йде? Об'єктивно ми розуміємо, що урочисті випускні вечори, урочисте вручення документів про освіту зараз проводити просто небезпечно. І це навіть не рекомендація, це вимога часу. І я думаю, що всі місцеві адміністрації дослухаються до того, щоб ці масові заходи не проводилися на базі закладів освіти, і учні, і батьки не наражалися на небезпеку. Документи про освіту – все в штатному режимі, так? Так. Це надзвичайно важлива робота наприкінці навчального року. В травні педагоги мають завершити оцінювання, замовити в єдиній державній базі освіти документи про освіту. В цьому році новелою стане видача свідоцтв про початкову освіту дітям, які закінчують початкову ланку школи, тобто випускники четвертих класів. До цього вони не мали таких свідоцтв. Ну, звичайно, і випускники дев'ятих класів гімназії і ліцеїв 11 клас отримують в червні за окремим графіком Міністерства освіти і науки документи про освіту, які використають потім під час вступу до закладів вищої освіти або закладів фахової передвищої освіти. Підсумкові контрольні в більшості шкіл вже пройшли. Який рівень учнів? Чи можна вже підбити підсумки і бачити загальну картину? Кожен учень кожної дніпропетровської школи області буде оцінений. Слід зазначити, що державна підсумкова атестація в 4, 9 і 11 класах у формі ЗНО скасована. Через те, що багато учнів вимушені були змінити місце проживання з батьками, вимушені були виїхати за територію області, а навіть і країни, оцінювання відбувалося, виходячи з цих конкретних умов. Враховувалися оцінки за перший семестр навчання, враховувалося поточне оцінювання впродовж другого семестру, і підсумкове оцінювання за рік відбувалося деякими шляхами. Або це контрольні роботи, або це онлайн-тестування, або це навіть співбесіди з класними керівниками із конкретних предметів. Тобто всі шляхи, які могли дати рівень знань дитини для того, щоб її об'єктивно оцінити, враховуючи ті складні умови, в яких опинилися учні Дніпропетровщини. На якому етапі підготовка до мультипредметного тесту? Це дуже важливий етап роботи всієї педагогічної спільноти. Вже понад 13 тисяч учнів, випускників шкіл підтвердили участь у національному мультипредметному тесті. До 7 червня вони мають визначитися остаточно.
і підтвердити свою участь. Зараз нами надано пропозиції до Міністерства освіти по 26 територіальним громадам Дніпропетровської області, де не ведуться активні бойові дії і де наразі зараз можна організувати тестування і проходження національного мультипредметного тесту. Це окрім Криворізького району, я так розумію? Я знаю, що і в зону небезпеки потрапили деякі територіальні громади Синельниківського району, це Покровська громада, Петропавлівська громада, дуже, звичайно, небезпечні Широківська громада, Зеленодольська. Ми кожен день чуємо про те, що там відбуваються активні бойові дії, хоча ворог на території області відсутній. Дякуємо за це нашим Збройним силам. Але проведення тестування в школах цих громад є занадто небезпечним. Але учні можуть зареєструватися в будь-якій територіальній громаді і в закладі освіти, де їм буде зручно пройти це тестування. Всі інші будуть проходити тестування мультимедійне. Так, так. Напередодні з Міносвіти прийшла інформація, що з 1 вересня в Україні відкриють школи там, де є бомбосховище, укриття. Який відсоток шкіл сюди підпадає? І, я так розумію, буде моніторинг, так, проводити? Щоб розуміти ситуацію. Так, ми маємо вже інформацію про те, що 101 заклад загальної середньої освіти облаштовані сховищами, які можуть використовуватися як бомбосховище і укриття для учасників освітнього процесу. Але є нормативна база Кабінету міністрів, яка визначає основи цивільного захисту. І там, зокрема, дозволяється використовувати підвальні, підземні, цокольні, перші поверхи будівель адміністративних, куди підпадають і заклади освіти, які будуть відповідати технічним умовам як споруди подвійного призначення та найпростіші укриття. Адже об'єктивно слід визнати, що не всі школи мають спеціалізовані приміщення, які можуть бути розцінені як бомбосховище. Тому ми будемо використовувати правила двох стін, ми будемо залучати спеціалістів для того, щоб вони вказали місце, де можуть переховуватися від можливих повітряних тривог учасників освітнього процесу. Адже, якщо ми будемо суто формально підходити до цього питання, то не всі школи зможуть відкритися. А ми прагнемо, щоб всі заклади освіти працювали і діти мали доступ до якісної освіти. А цікаво, який відсоток навчальних закладів мають все ж таки спеціальні укриття, які відповідають цим вимогам? Ну, виходить, що з 834 шкіл спеціальні приміщення, які можуть розцінені як класичні укриття, це 101 школа. Тільки 101. Я думаю, що за результатами після перемоги України, після того, як ми оцінимо всі ризики, які існують для учасників освітнього процесу, будуть переглянуті державні будівельні норми, і ми будемо забезпечувати такими приміщеннями всі заклади освіти. А що з дитячими садочками? Чи є в планах їхнє відкриття? Дуже складне питання. Ми кожного дня отримуємо звернення батьків, які працюють і не можуть залишити дітей самих вдома. Не всі заклади дошкільної освіти працюють, дуже малий відсоток. Так, у нас із 811 закладів дошкільної освіти в області працюють лише 24 садочки в офлайн-режимі. 32 садочки працюють у змішаному режимі. Це групи короткотривалого перебування. Або, наприклад, старші діти відвідують садочок, маленькі залишаються, молодші групи залишаються вдома. До речі, садочки також мають спеціалізовані укриття, але це лише 17 садочків, і це офіційно зареєстрована статистика. Тому ми будемо розглядати питання і підготовки найпростіших укриттів і в дошкільних навчальних закладах. І якщо безпекова ситуація в області дозволить, принаймні з 1 вересня садочки працюють і влітку, але принаймні з 1 вересня збільшити кількість тих закладів дошкільних, які зможуть прийняти дітей. Скільки з 1 вересня підуть до школи першачків? Ми маємо понад 8 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які вже зареєструвалися і навчаються в наших закладах освіти, загальної середньої освіти. Лише 5 вересня педагоги і керівництво закладів освіти будуть мати остаточну інформацію щодо зарахованого контингенту учнів до перших класів. Попередні роки... А чому 5-го?
Тому що відповідно до нормативів Міністерства освіти статистична звітність, яка дає чіткі показники контингенту набору учнів, 5 вересня звітують всі органи управління освітою за статистичними формами, скільки учнів, якого віку навчання, якого класу прибули до кожної конкретної школи. Вся ця статистика піднімається на рівень Києва, Міністерства освіти, від цього залежить формування освітньої субвенції, бюджету, розподіл підручників, навантаження на педагогів. Така система обліку. До 5 вересня батьки ще можуть змінити свою думку і звернутися до іншого навчального закладу. Тобто така мобільність ще відбувається. Ну, слід враховувати, що хтось поїхав з місця проживання, так, і повернеться, не повернеться. Оці питання також поки що невідомі. Хто приїде до нас, ну, так само. На жаль, наші учні зараз є справжніми дітьми війни. Вони навчаються в таких умовах, до яких жодна, мабуть, країна не була готова раніше. Чи будуть внесені зміни в навчальні плани та програми, враховуючи наші реалії? Вони вносяться, матеріали ущільнюються. Діти, звичайно, якщо б вони займалися безпосередньо в школі в офлайн, все б було по-іншому. Зараз навчання адаптується до умов воєнного стану, і це не може не вносити корективи. Можливо, нові дисципліни будуть, там навички надання першої медичної допомоги, хімічна небезпека, от такі можливо. Державний стандарт і початкової, і базової середньої освіти, і старшої профільної школи, він не змінився. Але, звичайно, війна внесла свої корективи. В кожному закладі навіть дистанційно проводилися уроки, де школярам роз'яснювали про небезпеку поводження з вибухонебезпечними предметами, які з'явилися в масовій кількості на території області. Проводилися інструктажі з вчителями, з батьками. Це, мабуть, буде ознакою наших подальших найближчих років і умов освіти. Починаються канікули. Це нові виклики, особливо в громадах, де є потрапляння ворожих снарядів. От безпека на канікулах. Якщо зараз просто проаналізувати офіційні сайти Міністерства освіти і науки України, сайти відділів освіти, сайти шкіл, тематику спілкування з батьками, з дітьми. Зараз і навіть голова обласної військової адміністрації Валентин Різниченко постійно закликає на своїх сторінках в соціальних мережах представники ДСНС. Ведеться широка роз'яснювальна інформаційна робота. В нашому житті з'явилися і касетні вибухонебезпечні предмети, касетні бомби, які навіть вже призвели до загибелі дітей і дорослих, роз'яснюється, як себе поводити в таких ситуаціях. І це має бути не якимось навчанням, це має бути практичним досвідом тепер для кожного учасника освітнього процесу. Під час канікул ніхто не знімає правильного поводження дітей на водойомах, на дорозі. Тому все це, мабуть, стане темами останніх уроків, коли класні керівники, коли вчителі будуть проводити дітей на канікули. І наостанок, можливо, ви хочете щось побажати батькам та викладачам? Хочу дійсно щиро подякувати всім педагогічним працівникам, науково-педагогічним працівникам, викладачам закладів вищої освіти, майстрам виробничого навчання, вчителям, вихователям дошкільних навчальних закладів, садочків наших, за їх активну громадянську позицію, за їх патріотизм, за ту роботу в складних умовах воєнного стану в країні, яку вони здійснювали, за їх увагу до кожного учня. Також слід подякувати батькам, які працювали із своїми дітьми впродовж цього навчального року. Сподіваюся, що всі отримані знання стануть корисними. І в наступному навчальному році, сподіваюся, мирному, ми будемо продовжувати вчити наших дітей, а вони стануть майбутнім нашої країни. Дуже дякую вам за розмову, за інформацію, пане Олексію. Нагадаю, що про завершення навчального року ми сьогодні говорили з очільником Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексієм Полторацьким.